Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Друзі, сьогодні будемо готувати на вечерю дуже смачні грибочки. Це літня страва. Грибочки називаються, як ви бачите, лисички. Лисички будемо готувати з молодою картопелькою. І до цієї всієї історії будемо додавати олійку, кріп, чесничок, сметанку, цибульку та приправки. Отож, друзі, приступаємо до приготування. В першу чергу нам необхідно лисички промити, поставити їх відварити до закипання. Нам їх дуже сильно проварювати не потрібно, просто щоб вони закипіли. Потім ми їх нарізаємо і починаємо обсмажувати. Картопельку нам необхідно порізати на менші частини. На 4 частинки буде достатньо. І ставимо її варитися. Друзі, дивіться, картопельку ми розрізаємо на 4 частини. Шкірку ми не знімаємо, картопелька молода, звариться і так. І ми додамо додаткові інгредієнти, і вона получиться дуже-дуже ніжна та смачна. І так, поставили все проварюватися. Картопельку необхідно підсолити, а грибочки тільки довести до закипання. Поки варяться грибочки та картопелька, нам необхідно підготувати додаткові інгредієнти. Порізати чесничок, порізати цибульку та порізати кріп. Друзі, порізали цибульку. Процес нарізання не знімаємо, так як ми приїхали за місто. Їхали дуже довго. І оператор трішечки на сонці втомився і ліг відпочивати. Тому деякі процеси не будемо показувати, але в загальному розкажемо, покажемо, що і як дуже класно і смачно приготувати літом лисички та молоду картопельку. Друзі, дивіться, який в нас є чудовий апарат. Це ідеальний просто ножичок. Передаємо вітання нашому другу Віталіку за його чудовий подгончик. Просто ідеальний ножичок. Підрізали цибульку і зараз приступаємо до нарізання кропу. Так, друзі, ось ці чудові лисички. Довели ми їх до закипання. Зараз вони вистигнуть. І будемо ставити їх на сковорідочку обсмажуватися. В першу чергу піде цибулька, після них грибочки. Так, нарізали кріп. Картопелька в нас вже підкипає, майже готова. Скоро будемо її виключати. І зараз будемо на пательню ставити, обсмажувати цибульку. Смажена цибулька, просто ідеальний аромат стоїть. Лисички закинули на сковорідку до цибульки. І обсмажуємо. Друзі, зараз пару хвилинок і чесничок відправляється до грибочків. Сьогодні в магазині порекомендували ось таку чудову приправку. Називається американська, з карамелізованою цибулькою та беконом. Дуже гарно смакує з картопелькою та грибами. Отож, будемо додавати. Друзі, приготуйте, будь ласка, літом собі дуже смачні грибочки, молоду картопельку, салатик з сочних помідорчиків, спілих огірочків, зеленої цибульки, з домашньою сметанкою. Друзі, це дуже смачно. Грибочки вже поміняли колір, додали зіленушку, чесничок, сіль, перчик. Зараз на фініші лишиться тільки додати сметанку та кріп. Так, друзі, на фініші додали сметанку і зараз на 5 хвилинок закриваємо під кришечку. Друзі, дивіться, ця картопелька. Вона просто так і манить, щоб її з'їли. Грибочки майже готові. І зараз сідаємо вечеряти цією смакотою. Друзі, лисички получилися неперевершені. Попробували. Все гарно смакує, гарне поєднання. Рекомендуємо усім приготувати. Друзі, не забуваємо ставити цьому відео лайк. Підписуємося на канал.
А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на Maxi Food Казан.